На так званій Росії оголосили про масовану атаку невідомих безпілотників на військову авіабазу «Морозовськ», де базуються бомбардувальники, які наносять удари керованими авіабомбами по Україні, зокрема по цивільним об'єктах Харкова. Ця авіабаза розташована у Ростовській області, що на Росії. Атака дронів відбулася в ніч на 5 квітня. Перші вибухи пролунали близько опівночі за місцевим часом. Губернатор російського регіону Василій Голуб'єв повідомив, що військову авіабазу, розташовану біля міста Морозовськ у Ростовській області, атакували понад 40 ударних безпілотників. У місцевих соціальних мережах і телеграм-каналах повідомляли про характерні звуки прольоту безпілотний літальний апарат і десятки вибухів, свідки також спостерігали яскраві спалахи у небі навколо авіабази. З свого боку Голуб'єв заявив, що у Морозовському районі російська хвалена аналогів, якої не існує у світі, протиповітряна оборона, за його словами, знищила понад 40 повітряних цілей. Внаслідок атаки також пошкоджено електропідстанцію, і в області виникли проблеми з електропостачанням. Пізніше російське Міністерство оборони септовбивств повідомило, що їхня так звана протиповітряна оборога, як вони стверджують, знищила 44 безпілотника над Ростовською областю. Військова авіабаза «Морозовськ» у Ростовській області Росії розташована за 3 кілометри на південний захід від міста Морозовська. На авіабазі базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк 1-ї гвардійської змішаної авіаційної дивізії військово-повітряних сил так званої Російської Федерації. Перед повномасштабним вторгненням на авіабазі базувалось 36 фронтових бомбардувальників Су-34. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!